Війна. Болюче, нестерпне, ненависне, страшне, нелюдське, небоже. Порівняння не закінчуються. Навпаки, додаються і додаються. Додаються, коли дізнаємося про страшні злочини так званих освободітелів у багатостраждальних селах, містах України. Коли осмислюємо болючі цифри втрат, гинуть безневинні діти, гине безневинний народ. Серце розривається, ритма ридає душа. І в стражданнях, ненависті, сльозах, подекуди безвиході народжується для когось закладене на генетичному рівні, для когось нове, ще зовсім незрозуміле і незвідане, народжується віра, всеперемагаюча і справжня. Про війну, звитягу і всеперемагаючу віру Віта Харламова в рамках творчого проєкту Центральної міської бібліотеки імені Любові Забашти «Весна у вогні». Я завжди вважала, що я не глибоко віруюча людина. Я рідко ходила до церкви. Чомусь я завжди, коли приходила в церкву, я завжди там плакала. Ну, казали, це добре, це виходить гріх. Хоча я намагалась не грішити. Ну, так, не всі не без гріха. Якось я завжди розраховувала на себе. Ніколи я там до Бога не звертала. Боже, поможи мені і все. Зараз я щиро молюсь. Можливо, це молитви мої власні, я сама їх складаю. Я звертаюся до Бога, я простягаю руки до неба. Я молюсь за захисників, я молюсь за дітей. Я не молюсь за власне життя. Ну, наче так, 50 мені відведено. У мене 150, додаю ці 50% впевненості в нашій перемозі. Але до Бога я стала звертатися. І перш за все, з молитвою за Україну, за воїнів, які звитяжно боронять її. А ще я прийшла до покаяння. Цей вірш теж мені дуже важко дався. Я не перекроювала себе і не стала я фанаткою релігії і Бога, але я каюся щиро. Я так звикла все в житті робити, я максималістка. Або я вірю, або не вірю, або працюю, або не працюю. Взагалі в півсили не можна, ну, каюся щиро. І я мало вірила у Бога. Жила, здавалось, без гріхів. Вела мене життя дорога через моря, серед снігів. Нічого в Бога не благала, бо знала, є на все ціна. І на коліна не ставала. Та у життя прийшла війна. Пробач, Господь, що не молилась, і не знаю щирих молитов. Я нині каюсь, я змінилась, кипить у моїх жилах кров. У цю лиху, гірку годину частіше плачу, ніж сміюсь. Відколи, і як в біді країна, за всі роки я відмолюсь. Молюсь тобі, упавши долі, благаю, Боже, кожну мить, щоб дав усім найсили й волі вороже плем'я розчавить. Молюся щиро, як за брата, за хлопця кожного в бою, за рідний край, за батька хату, почуй, Господь, рабу свою. А ще прощу, щодня і щоночі аж кров холоне у мені. Нічого в світі так не хочу, як бачить ката у труні. Здіймаю гірко руки в небо. Почуй, Господь, це каяття. Якщо тобі взамін щось треба, то забери моє життя. Лиш дай країні моїй бачить яскраве сонце і неба синь. Ти зможеш все мені пробачить? Молюся, каюся. Амінь.